Шості в Україні область входить до першої десятки за доступністю дитячих садків. За останні півтора року вдалося створити майже 300 нових місць у дошкільних навчальних закладах, а протягом літнього періоду планується ще й ремонт низки садочків. До початку осені капремонт проведуть у 37 закладах, на це витратять 30 мільйонів гривень. Крім того, в деяких садках оновлять ігрові майданчики, матеріально-технічну базу і посуд. А також область планує відкрити низку додаткових груп в існуючих садочках і створити нові заклади. Фінансується підтримка із державної та місцевої казни саме на територіях і мають визначитись, на які дошкільні заклади ще спрямують кошти, виділені районам. Планується створити 4 навчально-виховні комплекси. Це в Добровеличківському районі, село Андріївка. Додатково планується відкрити 15 додаткових місць для дошкільнят. У Маловиськівському районі, це села Якимівка, Злинка, по 20 місць. Онуфріївський район, село Омельник, також планується відкриття таких дошкільних відділень при школах. У нас є, якщо говорити взагалом, то 3 напрямки по можливості. Це фонд регіонального розвитку, ми це зробили. Фонд соцекономрозвитку, уряд прийняв рішення, і тепер рішення за нами, за місцевим самоврядуванням, враховуючи ті показники, які ми будемо мати по результатах 6 місяців, можемо спрямувати і організувати цю роботу.